Оперували одночасно майже у 4 клініках Запоріжжя та Києва. Та за 2 останні доби українські хірурги успішно зробили 9 операцій з трансплантації органів від 3 донорів. У столичному інституті серця МОЗ України 52-річний чоловік отримав відразу 2 нові органи – серце та нирку. До цього моменту він 16 років перебував на гемодіалізі. Як зазначають в українському центрі трансплантації, вперше в одному з приватних медичних центрів відбулася експлантація анатомічних матеріалів. Завдяки таким рішенням родичів померлих, які все частіше дають згоду на забір органів, шанс на життя отримали 3 людей, для яких порятунком була лише трансплантація. Після складання відповідного акту та проведення обстежень на можливість донорства трансплантант-координатор медичного центру внесла належну інформацію до єдиної державної інформаційної системи трансплантації органів та тканин, яка в свою чергу згенерувала та автоматично співставила пари донор-реципієнт.